від імені наших чернівецьких хазяїв, від нашої Чернівецької палати, від імені Торгово-промислової палати України хочу щиро подякувати вам за те, що ви знайшли бажання, можливість і час для того, щоб сьогодні прибути до Чернівців і разом з нами провести, я не боюсь цього гучного слова, це знаковий захід, тому що впевнений, що в нинішніх умовах, коли ми всі шукаємо будь-який прийнятний для нас вихід ситуації, яка склалась і в Румунії, і в Молдові, і в Україні,